Без військових кореспондентів неможливе висвітлення бойових дій. Без зв'язку неможлива перемога у війні. Ми захищаємо інформаційні системи в кіберпросторі. Ви захищаєте людей від викривленої інформації. Ми даємо сигнал телебачення та радіо. Ви наповнюєте його смислами. У вас найкраща контрпропаганда – правда. У нас найкраща криптографія у світі. З Днем журналіста! Дякуємо вам за оперативність, об'єднаність, за наполегливу та неоціненну працю.